відбулося засідання команди «Удар» Херсонщина Віталія Кличка. До обласного штабу з'їхалися майбутні кандидати та прихильники «Удару», аби обговорити ті проблеми, які існують в області. Ударівці запевняють, що готові взяти на себе відповідальність за покращення ситуації на Херсонщині і хочуть працювати для людей. Наше завдання – дійти до самих маленьких локальних громад, для того, щоб вирішити проблеми, запропонувати шляхи вирішення. І я впевнений, коли наша команда прийде до стане депутатами і зможе представляти своїх виборців або своїх громадян, які проживають свого сусіда, свого брата, свого знайомого, просто співмешканця, який мешкає на певній територіальній громаді, може вирішити ці проблеми. Партія «Удар» має проукраїнські, європейські, патріотичні погляди, які, за даними соцопитувань, вже підтримали 4,6% жителів Херсонщини. Ми вже підходимо до нашого так званого 5-відсоткового бар'єру, тому ми вдячні нашим виборцям, які хочуть підтримати нашу команду сьогодні на Херсонщині. І я впевнений, що ми війдемо в, ну, скажімо так, в трійку лідерів 25 жовтня на цих виборах. Команда ударівців на Херсонщині – це вже досвідчені лідери, які вміють ефективно працювати і знають, як досягти результатів. Один із небагатьох тих, що був з партією «Удар» ще в 2010 році, так що я вважаю себе якби стоящим, ну, у істоках, як то кажуть, партії. Ну, тому ми продовжуємо цю ідею. Є опит роботи, ми вже дуже багато зробили на протязі цих останніх, да, 5 років. Ми люди, якби говорять, діла, і я можу назвати дуже багато прикладів по поводу того, що було зроблено на цих 5 років. Вже найближчим часом команда «Удару» на Херсонщині представить всіх кандидатів, які хочуть зробити область, якою пишатимуться жителі, і де кожна людина відчуватиме комфорт і безпеку. Зараз я вважаю за потрібне прийняти участь у цих виборах, бо це моя соціальна відповідальність. Мені 60 років цього року виповнюється. Я думаю, що щось треба залишити ще й для дітей, і для громади, де я проживаю. А чому за партію «Удар»? Бо це партія цінності. Це питання цінності. І ті цінності, які партія «Удар» просуває, які відстоює, я їх поділяю, і завдяки цьому я і вирішив балотуватися від партії «Удар».